Щоб потрапити до оселі Людмили, треба бути або дуже гнучким, або мати міцну голову, або бути трошки не 1,86 м. Акуратно, не жаворю ніжу голову. Темне приміщення висотою в 1,5 метри. Матрас, предмети гігієни та пляшки з питною водою. Це оселя 34-річної Людмили. Хоча оселе і горище 9-поверхівки можна назвати з великою натяжкою. Людмила розповідає, батьків немає. Натомість має групу інвалідності. Через відсутність житла та прописки виплат не отримує. Мешкає тут з літа. Без постійного місця проживання вже 14 років. Я все життя одна. Інтернат, училище, потім обувна фабрика. Обувну фабрику, якщо слышали, закрили. Вона потім, ну, людей повиганяли. Мені временно, правда, давали какой-то угол на кольце Косиура. Потім мене оттуда вигнали, що не було чим платити. Не посмотрели на те, що я сирота. На волострі не замічав її, щоб вона кого-то вигавала, кому-то щось погане сказала. Характеризує її хорошого чоловіка, з хорошої сторони. За професією Людмила – маляр-штукатур, але зараз заробляє на життя, миючи під'їзди. Це приносить їй 260 гривень на місяць. Я коли-то обращалася в центр зайнятості, але мене не взяли, тому що, кажуть, стажа нету трудового. Ну, коротше, палка двох концов. І у мене документи є, вони у мене на автовокзалі лежать, але у мене просто прописки нету. В центрі зайнятості кажуть, щоб офіційно стати на облік, прописка дійсно потрібна. Але і без неї шанси отримати роботу є. У базі даних 1300 вакансій. На одне вільне місце претендують троє бажаючих. Вона в центр зайнятості навіть може приходити без паспорта і коду. І якщо людина просто хоче поцікавитись, яка робота є, всі вакансії у нас в вільному доступі. Якщо якась вакансія зацікавить, у нас безкоштовний телефон-автомат, можливо, поспілкуватися з роботодавцем. А от з вирішенням квартирного питання справа складніша. У Довгинцівському районі, де знайшла тимчасовий прихисток жінка, є один гуртожиток. Чітко зазначено перелік документів, необхідних надаваних громадянам для отримання кімнати в гуртожитку. Перше з них – це клопотання підприємства про поселення працівника до гуртожитку. Вирішити питання з реєстрацією, хоча б тимчасовою, теоретично можна в пункті тимчасового перебування. Тут можна розраховувати ще й на їжу, одяг та дах над головою. Соцпрацівники кажуть, заклад розрахований на 60 місць. Але взимку сюди приходять до сотні криворіжців. З різних причин. Регистрацію ми даємо по місту нашого проживання. Тобто люди отримують регістрацію по місту проживання для рішення багатьох соціальних проблем. Тобто, это оформление пенсии, в тот же дом-интернат отправить человека нужна регистрация. За кожною такою людиною своя історія. Хтось воліє опустити руки та плисти за течією. Інші не здаються навіть у безвихідних ситуаціях. Людмила впевнена, в її історії ще зарано ставити крапку. Каже, шукатиме вихід, а поки чекає нового дня на темному горищі. Ну, 50 років я себе так не представляю. 50 років. Олег Гендріксон, Володимир Нестор, Вадим Діденко. Програма «Місто тиждень».